гостей зі Львова, тобто нас, Тернопіль зустрічає теплою погодою. Оповите осінніми барвами – це місто ще красивіше, ніж про нього пишуть у соціальних мережах. Голубиний десант – то чи не найбільша схожість Тернополя і Львова, бо на центральній площі тут не зустрінеш так багато туристів, як у столиці Галичини. Наші герої – Олег із дружиною – заглянули до міста всього лише на кілька днів. Перші враження, зізнаються, приємні, не від місць визначних, бо їх у Тернополі не так же і багато, а від закладів харчування. Дійсно смачно готують, можливо, вони вже відомі як серед мандрівників, в різних путівниках, але вони ще не збаловані якістю і сервісом. Саме гастротуризмом Тернопіль і манить все більше і більше людей, розповідають ресторатори. Сюди їдуть з України, Польщі, Німеччини та Чехії, бо за якісну страву з гаманця туристу доведеться витягнути менше грошей, ніж в інших розпіарених містах неньки України. Ми хочемо, щоб супи, там основні страви і десерти так само були такими, які не копіюються ні в наших навіть закладах, ні в закладах взагалі. За підрахунками рестораторів, сезон деякі заклади відвідують понад 1000 гостей щоденно. І такі цифри неабияк тішать, бо населення цілого Тернополя перевалює трохи більше за 200 тисяч людей. Вони просто шоковані нашою ціновою політикою. Тобто, як можна поїсти, наприклад, в місті, в закладі, в центрі самому, там за 120 гривень. Ну, типу, як це можна зробити? Це і при тому, що можна собі замовити і перше, і друге, і, наприклад, напій. Смачно чи ні, і скільки коштує, беруться перевіряти на собі в одному із найвідоміших закладів міста. Щоправда, не найдорожчому. Страву обираю з гриля. Маргарита Діпола, це Діпола. Це страва з гриля, це курка, яка спікається на грилі, подається з соусом пешто, пармезаном та сиром сировиною. Поки чекаю, розглядаю інші позиції меню. Десерти в межах 70 гривень, страви гарячі від 55 до 150. А ось і наша курка. Смачна. М'ясний обід на двох із оператором ми витратили трохи більше 160 гривень. І поки смакували харчами, захотілося води. Їжа їжею, архітектура архітектурою та візитівкою Тернополя завжди було, є і буде, кажуть місцеві, міське озеро. Насолоджуються красою озера і Олександра з мамою. Приїхали з Вінниці, тож порівняти є з чим. Вінниця сама по собі, таке сімейне місце, дуже європейське. А Тернопіль, воно якесь ще більш сімейне. Саме на озері і найбільша концентрація туристів, каже відома тернополянка Ната Бенч. А щоб людей було валом, приїжджайте на фестиваль «Файне місто». Фестивалі в нас відбуваються заходи, особливо влітку. Знову ж таки, наша перлина, наша гордість, наше озеро. В нас тут проходяться чемпіонати з моторно-водного спорту. Тому тут є що подивитись, тут можна відпочити. І тут дуже доступно, у нас ціни такі, що ти справді собі можеш дозволити багато що. Статистика стверджує, за рік понад 6 мільйонів туристів відвідують Тернопільщину. Це якщо говоримо про область, бо вона багата на замки і святі місця для паломників. Сам Тернопіль у порівнянні зі Львовом поки пасе задніх, але з кожним роком туристів манить все більше і більше. Бо, зізнаються люди, то не просто Тернопіль, то... Файне місто Тернопіль! Тернополя. Олег Галів та Любомир Дяк. Правда наживо. Телеканал НТА.